Невицький замок на Ужгородщині. Таку локацію для з'їзду нової політичної сили «Рідне Закарпаття», що з'явилося на політичній мапі краю, обрали не випадково. Епохально склалося, що з'їзд партії «Рідне Закарпаття» проводиться саме тут, де є Невицький замок, який колись був форпостом. Звідси подавали сигнали до Ужгородського замку, чи не їде з Ужанської долини якась навала. Навал було багато, але ми вистояли і перед нами є дуже великі виклики. Рідне Закарпаття обирає розвиток. Такий основний меседж політичної партії. Лідери партії – чотири народні депутати Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк, які все життя працюють на благо Закарпаття, об'єдналися заради інтересів рідного краю та його жителів. Ми докладаємо чимало зусиль для розвитку нашого краю, але нам потрібна зараз ваша підтримка. Підтримка на місцевому рівні. Адже тільки разом з нашою командою, разом з вами, ми зуміємо разом перемогти. Ми зуміємо перемогти до місцевих органів самоврядування. І тільки тоді ми зможемо довести ефективність нашої команди. Без спільної праці, без спільних зусиль нам цього не досягти. Тому я переконаний, якщо ми будемо разом прагнути цієї мети, ми обов'язково переможемо. Я думаю, такого об'єднання ніколи не було. Це четверо народних депутатів, і кожен народний депутат має силу політичну, економічну, знайомих, друзів, авторитет, реноме в цьому краї, бо дійсно ми в Києві стараємося, крім законотворчості, робити таким чином, щоб у нас наше Закарпаття, яке має проблеми там, з дорогами, з туризмом, від доріг залежить туризм, робочі місця, щоб наше Закарпаття в найкоротший термін розсвіло. Лікарі, освітяни, інші фахівці своєї справи, представники громад та просто небайдужі краяни, як молодь, так і досвідчені управлінці. Понад 200 делегатів долучилися до спільної мети – розбудови Закарпаття. Патріотів срібної землі об'єднали вічні людські цінності – любов до рідного краю, турбота про дітей, повага до батьків, а не політичні гасла. Я рахую, я як представник молоді зобов'язаний йти спільно з народними депутатами, спільно з цією партією, і змінюють Закарпаття на краще. Мені імпонують меседжі, котрі посилають ці люди. Мені імпонує їхня згуртованість. До цього часу такого не було, щоб такі великі, самодостатні, абсолютно зреалізовані по окремі люди, щоб склали таку команду. Мені імпонує те, що вони говорять про Закарпаття, про те, що кожному з нас рідне, про те, що кожному важливе. А якщо чесно, попереду у нас дуже багато є проблем, тому що ми бачимо, що державна політика створена таким чином, що вертикально інтегрована партія не завжди відстоїть інтереси саме людей, які живуть в містах, в селах нашої держави. Тому це той проект, який має на місцевих виборах бути номер один. Ми все зробимо, щоб виграти ці місцеві вибори, щоб відстоювати інтереси закарпатців, ужгородців, мукачів, всіх, хто живе тут. Рідне Закарпаття з такою потужною, професійною, енергійною і цілеспрямованою командою іде на місцеві вибори 2020, аби реалізувати стратегію розвитку краю, де хочеться жити і працювати, а не виїжджати на заробітки за кордон. Нам треба високотехнологічні міні-виробництва в кожному селі, щоб люди могли працювати вдома біля своїх сімей, створювати валовий внутрішній продукт і, маючи хороші надходження до бюджету, ми вирішимо всі питання, які озвучені в цій програмі. Заробляти треба гроші, інакше нам ніхто не дасть, і ми будемо завжди бідними, голими, але гордими. 95% валової продукції сільського господарства Закарпаття виробляють дрібні і середні господарства. А комплексної програми, яка б їх підтримувала, в нас немає. Немає стабільності. Тому всі ми бачимо, як наші люди їдуть за кордон. Знаємо, як рветься на заробітки сільська молодь, яка б мала будувати майбутнє і розвивати Закарпаття. Зростання рівня добробуту краян – пріоритетне завдання соціальної політики, де у центрі уваги людина і її потреби. Не тільки економічна стабільність, а й безпека, якісна освіта, медицина і врешті покращення якості життя. У сучасному суспільстві, що час від часу переживає період криз, вкрай важливо, щоб особа, сім'я, родина, дорослі, діти, пенсіонери були захищеними. Аби навіть ті, хто належить до категорії малозабезпечених, хто щойно створив родину, хто не може звести кінці з кінцями через брак гідної роботи, знали,
що їхні права на гідне життя будуть дотримані. Дніпрі склав негативну цифру – мінус 1,4. Це значить, що на кожного народжуваного півтора людей помирає. Частковим розв'язанням даної проблеми буде відкриття обласного перинатального центру. Слід зазначити, що Закарпаття – єдина область в Україні, в якій він відсутній. Голод медичних кадрів. Це стосується не тільки висококваліфікованих лікарів та діагностів. Давно вже виникло питання відкриття медичного інституту при Ужгородському національному університеті. Давно назрішим питанням є відкриття університетської клініки. Справедлива децентралізація в інтересах громад – один із принципів партії. Адже основа розвитку краю – розвиток місцевого самоврядування та формування спроможних ОТГ. А цей процес донедавна гальмувався на Закарпатті. Позиція партії «Рідне Закарпаття» полягає в тому, що місцева влада має бути професійною та відповідальною. Кожен її представник має розуміти, що наявні кошти потрібно витрачати не на проїдання, а інвестувати їх у розвиток ОТГ. А це в першу чергу будівництво та ремонт доріг, будівництво об'єктів соціальної інфраструктури. Місцеві громади значно краще знають за центральні органи і розуміють потреби, які потрібно вирішувати позачергово. Питання твердих побутових відходів та вирубування лісів – дві основні екологічні проблеми, вирішення яких на часі. Жодна громада не дозволить, щоб біля них будували сміттєпереробний завод. На жаль, така сьогодні низька культура. І тому ми відразу отримаємо бунти, революції, перекривання вулиць і так далі. Друге, плече доставки твердих побутових відходів є настільки велике, що жоден інвестор, порахуючи ці затрати, не буде вкладати кошти. Тому вихід, на мою думку, такий, що в кожному селі, в кожній громаді мав би бути мікропристрій для подрібнення по меншій мірі скла, пластмаси і так далі. І це дуже можна ефективно і легко виконати. Це мінімальні кошти, мінімальні затрати і надзвичайно серйозний ефект. Залучення іноземних інвесторів та фондів, участь у транскордонних проєктах, розширення стосунків із закордонними містами-побратимами та дружніми регіонами, прикордонне співробітництво і зміцнення зв'язків із сусідніми європейськими країнами дасть стимул для розвитку економіки Закарпаття. Адже потенціал краю з унікальним географічним розташуванням у центрі Європи досі не використовувався повною мірою. Практика свідчить, що зацікавленість регіоном є. Потрібно створити сприятливий інвестиційний клімат. Для успіху потрібна міцна зв'язка потужного місцевого самоврядування, розуміння та ентузіазму в місцях. І не менш потужної підтримки у вищій законотворчої владі, яку з боку рідного Закарпаття здатні забезпечити народні депутати Верховної Ради. Аби Закарпаття стало воротами України до Європи, треба відбудувати транспортно-логістичну структуру. Це потужний транспортний коридор із сучасними автомобільними шляхами, збільшенням пропускної здатності та комфорту залізниці, відновленням авіасполучення через міжнародний аеропорт Ужгород, відкриттям нових пунктів перетину кордонів тощо. Це також сприятиме розвитку туризму у краї. Депутати новостворених об'єднаних територіальних громад роблять системний аналіз стану усіх наявних на відповідній території дорожніх шляхів, визначають пріоритетні напрями та орієнтовні обсяги необхідних капіталовкладень, а потім визначають, яку частину робіт здатні профінансувати самі громади на місцях, а на які потрібно додаткове фінансування з обласного чи державного бюджетів. Приділили увагу і розвитку духовності, культури та мистецтва у краї. Адже це наші ідеали, мораль, знання, традиції, наша релігія. Щоб не втратити свою самобутність, треба не тільки зберегти наші школи, клуби, бібліотеки, заклади культури та мистецтва, а й зробити їх осередками, які об'єднають громади. Статистика свідчить про те, що ці заклади останнім часом закриваються, а їх рівень є не на належному рівні. Громади потребують допомоги і на часі створення фонду сприяння та розвитку культурних осередків краю, завданням якого буде підтримка митців та популяризація нашої культури в Україні та світі. Душі сповнені духовно, розвивати рідний край. Кожен хоче щось посіяти, щоб зібрати урожай. Кожен про майбутнє на чудовій цій землі. Моє рідне Закарпаття, приклоняємось тобі. І
почали популяризувати своє рідне негайно із пісні, яка стала гімном політичної партії. Право на цю композицію партії люб'язно надала обласна громадська організація «Рідне Закарпаття», яку очолює Василь Рябич, директор підприємства «Фішер Мукачево». Закарпаття має стати краєм, де хочеться жити і працювати. Закарпаття обирає розвиток – головний меседж партії, яка за дослідженням фахівців впевнено йде на вибори і буде перемагати.